29 травня 2014 року Національна гвардія України понесла найболючішу втрату. Тоді бойовики поцілили з переносного зенітно-ракетного комплексу в український гелікоптер «Мі-8», на борту якого був генерал Сергій Кульчицький. Разом з бойовим командиром загинули 11 українських героїв. Сам не знаю, де боги. Олександр Макеєнко був другим пілотом у збитому гелікоптері і єдиний, хто вижив в тій трагедії. Після тривалого лікування та реабілітації він продовжує служити в лавах Національної гвардії. От, пожалуйста, та остатки від нашого борту. Пілот згадує, як тоді він разом з генералом Кульчицьким вилетів з 6-го блокпоста на 5-й, аби провести ротацію бійців, вивантажити провізію та боєкомплект і повернутися назад до Чугуєва. Ми взлетіли для того, щоб обійти ці високі леп, зробили віражик, пройшли над стовбами і стали на курс на восток, щоб обійти Слов'янськ, Красний Лиман, там, де були опасні зони. І відійдя від Лепа, ну от метрів 400, в кабіні взрив. Ребята, я вже не слышав ні криків, ні шума, ніяких сигналів. Просто був взрив, вертольот потеряв управління, почав кренитися вправо з різким зниженням. Мужній генерал посмертно був удостоєний найвищої державної нагороди «Золотої зірки Герой України». На його честь перший резервний батальйон Нацгвардії отримав почесне найменування імені генерала Кульчицького. Саме так виглядає бойова міць наймолодшого підрозділу Національної гвардії України. 25 травня бригаді швидкого реагування виповнилось 5 років. На плацу частини вишукувано бійців, які 2 тижні назад повернулись з зони проведення операції об'єднаних сил. Більшість з вас виконувала завдання на сході України, боронили нашу землю. На жаль, ми маємо втрати, на жаль, ми маємо загиблих. Я хотів би, щоб ми всі пам'ятали ті дні, коли ми створювали цю бригаду, давали присягу і виконували свої обов'язки. Я вдячний кожному з вас за вашу мужність, за ваш героїзм при виконанні службових обов'язків. З жовтня 2019 року підрозділ перебував в районі Світлодарської дуги. Лінія оборони, яку тримали наші бійці, 15 кілометрів. Тут гвардійці виконували чимало складних бойових завдань. Проти гостомельських левів ворог кинув один із найжорстокіших своїх підрозділів – угруповання «Сомалі». Це вороже бандформування брало участь в боях за Донецький аеропорт, Широкине та Мар'їнку. Бригада, я б сказав, відмінно справилися із своїми завданнями. Те завдання, яке їм ставилося в смузі оборони на визначеній ділянці, вони виконали на 100%. З мінімальними втратами, з хорошими успіхами. На превеликий жаль, за цю ротацію бригада втратила 3 побратимів – Дмитра Антикова, Олександра Марківа та Сергія Михальчука. Старший лейтенант Олександр Марків загинув під час обстрілу ворогом наших позицій. Офіцер коригував вогонь бригади по противнику. За проявлений героїзм нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня – посмертно. Сергій Михальчук з позивним «Міха» загинув у грудні 2019-го. Ворог, програючий стрілецький наступ, відкрив вогонь з артилерії. Одна з мін поцілила прямо в окоп гвардійців. 21-річний герой прикрив собою побратима й отримав більшу частину шрапнелі.
Указом президента України мужньому воїну присвоєно звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка» посмертно. Як розповідає його командир з позивним «Тренер», за 5 місяців до загибелі Міха виявив ворожу диверсійну групу. Сергій дуже добре відпрацював, бо там був прорив диверсійної групи. Він перший помітив, він перший відпрацював. І ну, тим самим не дав спробу зайти в окопи, бо якщо б зайшли в окопи, то було б дуже тяжко. Він працював дуже добре. Бригада швидкого реагування Національної гвардії України – перший воєнізований підрозділ, який сформували виключно на досвіді країн НАТО. До складу бригади входять виключно добровольці та люди, що мають військовий досвід. 90% підрозділу – це контрактники. Нам вдалося, я вважаю, це все-таки відійти від радянської системи як військового управління, від радянських підходів до виховання військовослужбовців, бойової підготовки, побуту, як в частині, так і в позаслужбовий час. Все, що є на сьогодні в Національній гвардії, найновіше воно в нас сьогодні є в наявності в бригаді. В пам'ять про загиблих бійців бригади на території частини відкрили меморіал пам'яті. Вище військове керівництво вручило державні нагороди і відзнаки воїнам за мужність та відвагу, проявлені в боротьбі з окупантом. У першу чергу нагороди вручили тим гвардійцям, які отримали поранення та ризикували життям, виконуючи бойові завдання. Після відпочинку на бригаду чекає бойове злагодження та підготовка до чергового виходу в зону проведення операції Об'єднаних сил.